36-річна співачка Ніколь Шерзінгер, яка мріяла про сім'ю та дітей, втомилась чекати на пропозицію руки і серця від 30-річного гонщика Льюіса Хемільтона. Зіркова пара припинила свої стосунки. Як повідомляє видання The Sun, причиною розставання стало небажання Льюіса одружуватись і створювати сім'ю. Про те, що негаразди між Шерзінгер та Хемільтоном почались давно, розповіли друзі екс-закоханих. Ніколь набридла невизначеність у стосунках. Вона відчувала, що Льюіс не збирається на ній одружуватись, і це вкрай засмучувало її. У неї не було жодних уявлень про майбутнє, поділились інсайдери. Про те, що кохання зірок тісно зазнало краху, говорить іще один факт. На своїх сторінках в інстаграмі співачки і спортсмен уже протягом багатьох тижнів не оприлюднювали спільні світлини. Підлив масло у вогонь і сам Льюіс, коли у грудні минулого року підтвердив, що вони нібито не планують весілля, адже, за його словами, зірки зосереджені на своїх кар'єрах. У нас все складається добре. Вона справжній трудоголік, і ми обидва надихаємо одне одного. Але не пригадую, щоб ми коли-небудь говорили про весілля. Ми знаходимось на певному етапі, який, можливо, до чогось призведе, розповів Льюіс. Нагадаємо, це вже не перше розставання селебрітіс, тож не виключено, що і цього разу їхні стосунки отримають другий шанс. Подружжя Анджеліни Джолі та Бреда Піта прихильники називають взірцевим. Пара не тільки вдало поєднує сімейне життя із роботою, а ще й ділиться секретами вдалого шлюбу. Зараз Анджеліна і Бред проводять багато часу разом, адже виховують 6 нащадків і співпрацюють на кіномайданчику. Та попри такий щільний графік, зіркове подружжя знає, як зняти напругу. Друзі пари розповіли, що секрет вдалих відносин полягає у тому, що актори люблять проводити час окремо. Короткі періоди розлуки допомагають їм цінувати одне одного більше. Вони творчі люди, і їм потрібен власний простір. Це абсолютно нормально, поділились інсайдери. Як розповіла сама Джолі, така ідея прийшла до неї після зйомок її нової картини «На березі моря», де їй довелось провести свій медовий місяць. Саме там вона зрозуміла, що не хоче перетворитись на жінку із жахливим шлюбом. Тож, якщо вірити подружжю, аби почуття не згасли, інколи треба розлучатись.